Ласкаво прошу до мікон заліза. В минулому відео я продемонстрував вам, що можна очікувати від AMD Radeon Pro WX7100 та 5100, якщо використовувати ці карточки в стоковому варіанті. В цьому відео я розповім вам, як можна розігнати ось цю WX7100 та інші карточки цього типу, наприклад, WX5100, WX4100. Та подивимось на продуктивність WX7100 в розігнаному варіанті у порівнянні до стокового варіанту та до GTX 1060. Про AMD Radeon WX5100 та 4100 я зроблю окреме додаткове відео. А зараз нагадаю, що якщо ви бажаєте придбати одну з цих карточок, то це можна зробити в магазині wstore.sk. Використовуючи мій промокод, також можна отримати 20% знижку. Я знаю, що наразі цей магазин не доставляє товари в Україну, але якщо ви все одно бажаєте придбати, то під'єднуйтесь до мого Discord і запитуйте мене. Можливо, я зможу вам з цим допомогти. Зараз я вам крок за кроком покажу, яким чином можна зробити ваш модифікований BIOS для AMD Radeon WX7100, 5100 та 4100. Все починається з програмки GPU-Z. Ця програмка нам необхідна для того, щоб з'ясувати дві речі. По-перше, необхідно з'ясувати, яка саме відеопам'ять використовується на вашій графічній карті. В моєму випадку маємо Hynix-чіпи. В вашому випадку можуть бути Samsung і, можливо, можуть бути Micron, але це не точно. Наступне, необхідно зробити бекап вашого поточного біосу. Для цього тицяємо ось цю кнопочку в GPU-Z. Якщо на неї навести, то можна побачити додаткову підказочку, що воно зберігає BIOS. Тицяємо і обираємо Save to File. BIOS необхідно зберегти в якусь окрему папочку, де ви будете робити всі ваші експерименти. Наприклад, я створю папочку під назвою Guide. Називаємо BIOS згідно вашої графічної карточки і таким чином, щоб ви знали, що це ваш стоковий BIOS, який чіпати або модифікувати не можна. Це буде ваш бекап. Після цього GPU-Z відповідає, що BIOS було збережено в файл, який ви вказали. Наступний крок – це запускаємо Polaris BIOS Editor. В Polaris BIOS Editor необхідно відкрити ваш збережений файл. Тицяємо Open BIOS. Знаходимо ваш файл і відкриваємо його. Це мій BIOS, і ось тут можна побачити, яка саме відеопам'ять підтримується. В моєму випадку це Micron, Micron і Hynix. Тому, якщо у вас графічна карточка з чіпами Samsung, мій BIOS на вашій карточці працювати не буде. Так само, якщо у вас є BIOS, який підтримує Micron і Samsung, але немає підтримки Hynix, ваш BIOS на моїй карточці працювати не буде, оскільки в мене використовуються чіпи відеопам'яті Hynix. Що ж, саме перше, що можна зробити, це підняти тактову частоту відеопам'яті. По результату тестів я з'ясував, що максимум, що моя графічна карточка витримує, це 1900 МГц. На жаль, на швидкості в 2 ГГц я вже отримую артефакти на екрані. Тому тицяємо на ось цю стрічку, де підписано 1750. І після цього ми ось тут можемо замінити назву та значення. Значення в цьому випадку це напруга на відеопам'ять. Залишаємо як є, а от у назву записуємо 1900 МГц. І після цього нажимаємо ось цю кнопочку Apply Changes. Бачимо, що ось тут змінилося, і зараз в нас є два режими роботи відеопам'яті: 300 МГц і 1900 МГц. Наступне, що можна зробити, це підняти TDP або споживання електроенергії вашої карточки. За це відповідають ось ці стрічки TDP, TDC і Max Power Limit. Зазвичай Max Power Limit можна встановити на 5 Вт більше, ніж TDP та TDC. Так само тицюємо на стрічку TDP, але цього разу будемо змінювати значення, а не назву. Наприклад, для WX7100, яка має додатковий з'єднувач живлення, можна вказати значення в 120 Вт. Прописуємо 120 і тицяємо кнопочку Apply. Бачимо, ось тут значення змінилося на 120. Робимо те саме на TDC. І так само піднімаємо Max Power Limit до 125. Все інше можна залишити як є.
Далі також можна підняти швидкість роботи вашого вахлера, аби графічна карточка трималася в нижчих температурах, незважаючи на те, що вона буде працювати трохи гучніше. Для цього ось тут можна відреагувати температурні показники. Ось тут можна побачити температурні ступені. Перша зараз виставлена в 40 градусів по Цельсію, середня в 65 градусів по Цельсію. Я поставлю 60 градусів. 60 і Apply Changes. Також на високу ступінь температури поставимо 80 замість 85. Apply Changes. Також можна змінити Target Temp. Target Temp – це та температура, яку графічна карточка буде намагатися утримати. І якщо ця температура не утримується, графічна карточка буде скидувати свою частоту. Звичайно, спочатку карточка буде піднімати швидкість обертів вахлера, а якщо цього не вистачає, то буде скидувати частоту. Я поставлю в цьому випадку також 80 градусів по Цельсію. Також можна самостійно підвищити швидкість роботи вахлера. Так, для другого температурного режиму замість 40% я пропишу 60%. Для вищого температурного режиму замість 60% я пропишу 80%. Також можна підвищити максимальну швидкість роботи вахлера. Для цього редагуємо стрічку під назвою Max RPM. В цьому випадку маємо 3600, я зроблю 3800. Ще можна змінити показник Acoustic Limit. Цей показник відповідає за те, наскільки гучною може бути графічна карточка. Замість 570 можна прописати 1000. Ну і зараз повернемося до найголовного, а саме це швидкість роботи графічного ядра. Це налаштування знаходиться ось тут. В даному випадку можна відреагувати останні дві стрічки, а можна відреагувати лише останню. Я точно знаю, що моя карточка працює на частоті 1330 МГц, але для цього гайду я зроблю 1300. Бачимо, що зараз у нас останній показник складає 1300 МГц, а передостанній 1209 МГц. Цей розрив складає майже 100 МГц, тому другу ступень також можна трохи підвищити. Я пропишу 1250 МГц. Окрім швидкості роботи відеочіпа, також можна спробувати налаштувати напругу. Так само вибираємо стрічку в цьому блоку, але редагуємо значення, а не назву стрічки. На жаль, у випадку з AMD Radeon WX7100 ці значення абсолютно ігноруються. Графічний чіп вважає, що він знає краще, яку саме напругу використовувати, і ці значення не приймаються. Але в інших відео я бачив, що для WX5100 та WX4100 воно начебто працює, тому можете поекспериментувати. Ці значення можна прописувати або в вигляді мілівольт, або в вигляді ступеню. Так, наприклад, 65282 – це перша ступень напруги на відеоядро після базової напруги 800 мВ. Ті самі 65283 – це наступна ступень, 84 – ще наступна, і так піднімаємося аж до 88. Наприклад, якби ці налаштування працювали, то можна обрати останню стрічку і замість 65288 тут можна було б прописати, наприклад, 1000, щоб означало 1000 мВ або 1 вольт. Але, на жаль, як я вже сказав, моя WX7100 абсолютно ігнорує ці значення, тому я тут робити нічого не буду. На цьому етапі ми маємо готовий BIOS, який можна зберегти в окремий файл і прошити на нашу графічну карточку. Для цього тицюємо на кнопочку Save As. Я рекомендую завжди використовувати назву файла таку, щоб можна було зрозуміти, що саме знаходиться в цьому BIOS. Наприклад, я завжди пишу назву графічної карточки, в цьому випадку WX7100. Після цього додаю швидкість роботи відеоядра, як C, тобто Core, 1300, оскільки в нас 1300 МГц. Потім додаю швидкість роботи відеопам'яті, тобто R як RAM, 1900. І після цього додаю TDP інформацію, тобто TDP 120 Вт. І зберігаємо цей файл. Після цього закриваємо Polaris BIOS Editor і відкриваємо AMD Flashing програмку. Запускаємо AMD VB Flash Win.exe. Тицяємо на кнопочку Load Image і знаходимо наш зроблений BIOS. Тут необхідно зауважити, що в даному випадку в мене є лише одна AMD карточка в системі – це WX7100.
Але якщо у вас в системі стоїть кілька AMD графічних карт, то обов'язково необхідно обрати саме ту, яку ви бажаєте прошити. Що ж, тицяємо кнопочку «Програм» і чекаємо на завершення цієї операції. Якщо під час програмування BIOS-у щось трапиться і ваша система підвисне або ви отримаєте якусь помилку, більше за все ваша графічна карточка не витримує розгін або пониження напруги. Вам доведеться завантажитися з використанням іншої графічної карточки і відновити BIOS на вашій AMD Radeon WX карті. В цьому випадку операція пройшла успішно і ми бачимо ось таке віконечко. Тут тицяємо «ОК». А після цього дуже обережно. AMD Flashing програмка запропонує вам перезавантажити комп'ютер для того, щоб використати новий BIOS. Тут необхідно тиснути «No», тобто ми не бажаємо перезавантажити комп'ютер. Закриваємо AMD Flashing програмку. І зараз необхідно запустити додатковий патчер під назвою ATI-KMDAG Patcher. Запускаємо його. Я вже його попередньо запускав, тому ми ось тут бачимо «Already Patched». В цьому випадку необхідно відновити оригінальні значення. Ось тут він запитує «Restore from backup». Тицяємо «Yes». Коли з'явиться віконечко «Driver successfully restored», тицяємо «OK». І після цього запускаємо патчер ще раз. Це необхідно робити кожного разу, коли ви модифікуєте BIOS. Якщо ви запускаєте патчер в перший раз, то ви побачите ось такий результат. Як бачимо, цього разу маємо «Found» замість «Already patched». І запитання «Patched found values». Тут тицяємо «Yes» і чекаємо на ось це віконечко. «Driver successfully patched and signed». Тицяємо «OK». Після цього можна перезавантажити ваш комп'ютер. Якщо ви не виконаєте цю процедуру з патчером, то у вашої графічної карточки трапиться епілептичний припадок. Після перезавантаження запускаємо той самий GPU-Z для того, щоб перевірити наші налаштування. І, як бачимо, наша графічна карточка зараз працює на швидкості 1300 МГц, швидкість відеопам'яті 1900 МГц. Тобто все було виконано так, як нам і потрібно було. Тицяємо на ось цей значок запитання для того, щоб відкрити стрес-тест. Потім переходимо на вкладочку Sensors для того, щоб бачити стан нашої графічної карточки. І ось тут запускаємо програмку під назвою VAT Tool. Якщо ви спробуєте її запустити, як я щойно зробив, то отримаєте ось таке повідомлення. Програмку цю необхідно запускати від імені адміністратора. Тобто тицяємо правою кнопочкою миші і обираємо Run as Administrator. Ось наш VAT Tool. Цей VAT Tool нам необхіден для того, щоб встановлювати напругу на графічну карточку. Ось тут можна тицнути ось цей checkbox VRM Monitoring. Для того, щоб бачити поточні значення температури системи живлення та вольтаж. Після цього запускаємо Start Render Test в GPU-Z і дивимось на показники нашої графічної карти. Як бачимо, в даному випадку напруга на відеоядро складає десь 1056 мВ. Тому можна почати понижати напругу. Для цього ось тут пишемо спочатку мінус 1 і тицяємо Set. Напруга на відеоядро понизиться на 6.25 мВ, але цього замало. Тому можна одразу прописати 5 і Set. Бачимо, напруга понизилася і зараз маємо 1030 мВ. Але я точно знаю, що моя графічна карточка може працювати на частоті 1300 МГц при напрузі в 1 В. Тому я можу написати тут 10 і Set. І ось моя графічна карточка зараз працює на напругі трошки більше, ніж 1 вольт і на частоті 1300 МГц. В даному випадку це не найкращий результат, що я можу досягти з цією картою. Я провів свої тестування на швидкості 1330 МГц, але для демонстрації цього вистачить. Вам необхідно буде запустити кілька ігор та перевірити стабільність роботи вашої графічної карти і температурні показники. Якщо графічна карточка працює нестабільно, але вона не перегрівається, то можна підвищити напругу. Якщо графічна карточка перегрівається і працює нестабільно, то необхідно зменшувати частоту і напругу на відеоядро та відеопам'ять. Ця процедура розгону AMD WX графічних карт має свої нюанси. По-перше, я не несу ніякої відповідальності за все, що ви робите з вашим залізом. Якщо ви зробите щось не так, або навіть якщо ви зробите все так, а ваша графічна карточка вийде з ладу, я в цьому не винен. Ви робите все на свій страх та ризик.
По-друге, при використанні модифікованого BIOS-у ваша графічна карточка не буде працювати в UEFI режимі. Ваша материнська плата має підтримувати режим CSM. Без цього режиму ви не зможете використати вашу графічну карточку. Також я додаю всі необхідні посилання для того, щоб завантажити всі програмки, а також для особливо ледачих я все зібрав в свій OneDrive і також додаю кілька вже зроблених BIOS. Але ще раз зауважу, що ці BIOS будуть працювати лише з тими WX7100, які використовують SK Hynix або Micron чіпи. З чіпами Samsung мої BIOS не сумісні. Також можна додати декілька слів про встановлення системи, якщо ваша графічна карточка вже має модифікований BIOS. В цьому випадку черга буде наступна. Встановлюємо Windows як звичайно, встановлюємо офіційні AMD драйвери. Після встановлення драйверів ви побачите віконочко з помилкою. Просто ігноруємо і закриваємо це віконочко і обов'язково не перезавантажуємо комп'ютер. Після цього використовуємо той самий AMD Pixel Patcher програмку для того, щоб пропатчити драйвери та підписати BIOS. І лише після цього перезавантажуємо ваш комп'ютер. Якщо ви все зробили правильно, то ваші драйвери і ваша графічна карточка буде працювати як очікувалося. Але необхідно буде ще раз налаштувати напругу за допомогою VAT-Tool програмки, оскільки ці налаштування не зберігаються в BIOS. Щодо продуктивності, то мою Radeon Pro WX7100 мені вдалося розігнати до 1333 МГц на ядро і 1900 МГц на відеопам'ять. Тестуючи 3D Mark Firestrike, показник піднімається з 13300 балів до 14668 балів. Щоб більш-менш розуміти продуктивність, додам GTX 1060, яка набирає десь 13400 балів. Тобто без розгону WX7100 в цьому тесті трошки відстає, з розгоном випереджає GTX 1060. В іграх маємо наступне. Assassin's Creed Valhalla. Показники піднімаються з 47,57 кадрів на секунду до 50 та 61 кадру на секунду. Far Cry 6 було 62-68 кадрів на секунду, стає 66-73 кадри на секунду. Rainbow Six Extraction було 61-82 кадри на секунду, стає 69-90 кадрів на секунду. F1 2021 було 123 та 151 кадри на секунду, стає 136-167 кадрів на секунду. Shadow of the Tomb Raider було 54-67 FPS, стало 57-71 FPS. І якщо скласти всі ці результати і подивитися на середнє, то було 69,85 FPS, стало 76,92 FPS. Таким чином, у середньому продуктивність WX7100 при розгоні піднялася майже на 10 кадрів на секунду. Для порівняння, GTX 1060 в тих самих умовах відмальовує 70-87 кадрів на секунду. Тобто трохи повільніше за розігнану WX7100 і трохи-трохи швидше за стоковий варіант. Що ж, як ми щойно побачили, розігнавши AMD Radeon Pro WX7100, можна отримати трошки додаткової продуктивності. Але чи воно того варто, чи не варто? Врешті-решт необхідно виконати декілька додаткових операцій, і ми втрачаємо підтримку UEFI режиму при використанні модифікованого BIOS-у. На мою думку, це буде ось так. Якщо це ваш власний комп'ютер, вам подобається його налаштовувати, і ви бажаєте отримати максимальну продуктивність за ваші гроші, то, звичайно, абсолютно треба цю карточку розігнати і отримати максимум продуктивності. Навіть якщо ви не бажаєте її розганяти, можна все одно підняти швидкість роботи відеопам'яті і трошки понижити напругу на відеоядро. В цьому випадку графічна карточка буде працювати швидше, ніж стоковий варіант, і споживати менше електроенергії. Але якщо ви збираєте комп'ютер вашим друзям, вашим знайомим або навіть на продаж, то в цьому випадку я б використовував стоковий стандартний відео BIOS WX7100, оскільки стабільність в цьому випадку значно важливіша, ніж десь якась додаткова продуктивність. А на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, було цікаво. До побачення!